Назаренко Ніна Васильівна. Мені 74 роки. Ми тут проживали я і дочка з сім'єю. Ми тут всі проживали. І коли почалась війна, якраз внучка, я хотіла її піднімати в школу, да? Це четвер, 24-го. А вона плаче, каже, позвонила класно, сказала, що почалась війна, що в школу не йти. І ми дивилися, як колони йшли, тут видно було, колони підходили до Макарова, і там окружна дорога, вони розділялись, ці пішли на Гавронщину, на гольф-клуб, а ці пішли на Житомирську трасу, розумієте? Благодаря, може, Макарову Київ зберігся, тому що тут все почалось. Мені навістка написала, що йде евакуація від будинку культури. Ми поїхали. Два автобуси, людей темно. Там друг волонтер каже, зять, упихай їх в ці автобуси, бо слідуючих може не бути. І ми так на задніх ступеньках, менше внучку, там хтось взяв на руки, і ми так. Дочка, я і ще друга стояли до Житомира. А там вже пізніше, це десь було, може, 18-го числа, ну, мені пізніше сказали, вони два дні мені не говорили, що хата розвалена. Наш селищний голова виставив на своїй сторінці. І ми побачили це, що ви побачили. Потім ще додатково, тому що все воно тут валялося, тут нарцизи цвіли через кирпичі, через ці. І це було десь 18 березня. Я приїхала сюди 1 травня. Тут зайти в двір не можна було. Ну, стати не було де. Кирпичі, стекло, ондулін. Ну, в общем, все, що може в радіусі, я не знаю, от до того, весь цей город сюди і на цієї сторони не можна було. Все було завалено кирпичами, стеклом. Ну, це таке приміщення. Оце я тут живу, там я їсти готовлю. Газова плита, я тут там обігрівач електричний, тут газова плита, я включаю ці, щоб нагрітись трошки. Бачите, дві конфорки горять. Ужас. Я не могла повірити, що таке може случитися з нашою країною. Дякую вам, дякую. І Божих благословень вам, вашим дітям, на вашу сім'ю, всім, хто допоміг мені. Хай Бог благословляє вас.
була вдячна Богу за те, що він достукався до сердець всіх людей, що вони відчули біль мою. Спасибо вам, спасибо, да. Я вдячна без меж. Нема в мене слів, щоб повністю виразити все те, що в моєму серці, що я бажаю вам, щоб у вас не було горя ніякого в вашому житті.